Пожарила Сережині грибочки. Ось. Цибулечкою, лавровим листочком, перчиком, все ароматне. Спробувала на смак, такі вони. Так, всіх вітаю, друзі, на нашому каналі. Сьогодні після обіду вийшло сонечко, до обіду був ще сніжок, морозець, вийшло сонечко, і я вирішив виїхати в ліс, подивитися, чи є рясь в лісі, яка погода, чи підсохло. Ну і, звичайно, взяв відеречко, щоб подивитися, можливо, є вже якісь перші весняні гриби. Можливо, є зморшки або строчки, ну, щось похожу, подивлюся, пошукаю. Тому не буду гаяти часу, буду шукати. Так, рясь у лісі вже є, але небагато, де-не-де зацвів. І ось мені, трапилась чудо, така знахідка, саркосцифа яскраво-червона. Дуже класний грибок, ой, він не один, їх два. Зазвичай вони ростуть колоніями невеликими, 2, 5, може бути 8, 10, але не дуже здорові колонії. Так, от такий класний грибок сьогодні мені вдалося вже зустріти. Це радує, нібито як якась квіточка весняна, вже є посмішка на обличчі і настрій піднявся. Класний грибок, дуже красивий. Зараз походжу в окрузі, пошукаю, можливо ще є десь такі грибочки. Перші весняні гриби вдалося знайти аж у квітні, тому що сніг цього року стояв дуже довго. Ну, гриби класні, красиві такі, подивіться, який здоровий. От, класний. Ось ще один грибочок. І тут, якщо пройтися, є ще кілька екземплярів. Не такі великі, але здалека видно, як вони на сонечку. Ось так, на сонечку вони посміхаються червоненьким таким. Ось тут захований грибочок. Ось є він. Заховався. Бідолага в листі. Що навіть і не видно, що це він. Але він не маленький. Теж такий гарний екземплярчик. Ось поруч ще є два екземплярчики гарних. Є грибочки, бачимо. Перші грибочки. Ось гарний екземплярчик, дуже красивий, такий уже червоний, рожевий. Ось ще у нас є, оце так місце, ось заховався, скрутився бідолага. Є це місце таке, аж не хочеться тривожити листя. Ось ще один, ось ще один. От такі класні перші весняні грибочки, всі в одному місці. Можна поласувати. Ну, це, звичайно, небагато. Тому, друзі, ви бачите, що гриби вже в лісі є. Так, ось ще один грибочок знайшов я, поки покрутився. Так, якщо порозгортати, бачим, тільки з'являються маленькі такі. Є грибочки, є. Так, сніг тільки зійшов у нас, но грибочки є. Красиві. Такі вже перші грибочки є. Ось появляється також. І він тут теж не один. Їх тут декілька. О, яка красота. Кілька таких красивих, рожевих. На цьому місці їх є багато. Ось ще. А це взагалі класний такий шедеврик. Ось який красунчик. Які класні вони, красиві. А інші думають, що це не істинні гриб. Це перші істинні гриби. Тому, друзі, кому сподобалося таке коротеньке відео, ставимо лайк, підписуємося на канал і не забуваємо натиснути на колокольчик, щоб не пропустити знову цікаве відео від нашого каналу. Так, ось дивіться, ну що ж ти зробиш, як вони такі класні і їх так багато. Є. Є вони тут. А ось дивіться, 3. Ні, їх тут більше, 4. О! Їх тут ціла колонія, оце так місце.
Во, вони там ще є, дивіться, яка класна поляна. Я ще стільки в житті не бачив, щоб росли їх так багато. Зазвичай 3, 4, 5, а тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 штук. Клас. Ставимо, друзі, лайк. Ось поруч ще два, а ось рядом ще один. Тобто класний клондайк от таких перших весняних грибів. Ось дивіться, вони скрізь, повсюду. Клас. Ліс починає нас радувати отакими грибочками. Тому, друзі, щоб побачити таке чудо, не сидіть вдома, а ну, мов, в ліс. Всі рушаємо в ліс. Тут я трошки перерив, шукав. І бачимо, який клондайк грибів отут. Тут багато класних таких бомбезних грибочечків. Так, вирізаю обережно. Ножка в нього така заповнена вся, нема трубчастого нічого. Дуже красиві грибочки. Просто бомба. От такі класні грибочки. Супер. І тут ось 10 штук було тільки при кучці. Стараюся всі вирізати, щоб якогось не загубити. 10 тільки в одному місці. Не рахуючи то, що ще отут є. Ось з цієї сторони. Ось який шедевр. Квітка розцвіла. Ось яка красива теж квіточка з землі появляється. Тут також ось є. Тобто ліс повний грибів. Повний ліс. Ось пройшов ще буквально метр. Теж така красивий такий грибочок. Вони червоненьким виглядають з-під листя. Тільки листя забираєш, а там отака краса. Просто диво, а не гриби. Весняні грибочки дивують. Так, ось буквально, ну не знаю, пів шага. Ще є. Один, другий. Є грибочки. З-під листя червоніють. Саркосцифа яскраво-червона, інша її назва, народна назва, це бабине вушко. Дуже класний гриб, він ще являється природнім екологічним індикатором. Що це означає? Такого гриба ви не знайдете поблизу трас, магістралей, доріг. Тому він росте тільки там, де екологічно чисте повітря, чиста земля. Це дуже класні гриби, вони відносяться до їстивних грибів. Красиві, чудові грибочки. От такі. Перший вихід в ліс і вже така класна знахідка. Відкриття сезону єсть. Бабине вушко цей гриб отримав, мабуть, від того, що форма в нього така конічна, як ракушка. Щось всередині листочок. Ось, отака форма в нього прикольна. Ну, нібито схожа на вухо. Не знаю, чому бабини, але що в нас не називають, то все бабини. Вушко бабини. От така народна назва бабине вушко. Так, а ось який шедеврик знайшовся. А ну відкриємо. Ох ти що. Оце водички, повний водички один грибочок. Але красота, дивіться, це ж просто. Навіть якщо б це не гриби, а це були б квіти, то це були б красиві квіти. Вони як весняні квіти. Забираю легенько листочки і дивіться, що тут далі є. Також дві таких великих квітки. Оце так гриби. Оце так вийшов у ліс просто на 5 хвилин заглянути, що в лісі відбувається. Чи вже підсохло, чи можна ходити. І тут отака пачка. Бомба. Ребята, ставимо лайк і швидко підписуємося на канал. Так, а ось ще один грибок із-за листя. Ходиш по лісі, дивишся, опа-на, щось червоненьке, є грибок. Так, ці грибочки, звичайно, виростають ранньою-ранньою весною. Буває таке, що ще сніг лежить, а вони вже з'являються на прогалинах, на горбочках. Цього гриба можна знайти, тому що він з'являється самий перший. Ще в лютому місяці можна побачити такі гриби. А зараз вже аж квітень, і вони тільки почали в нас з'являтися, тому вони ще не дуже великі. Так, весна була затяжна,
Сніг іде майже кожен день. Один день сніг, другий день сонце. Знов сніг, знов сонце. І сьогодні зранку також був ще сніг. А зараз вийшло сонечко, тепло, класно, пташки співають. В лісі дуже класно, отримуєш задоволення, коли ще є якісь грибочки. Ще й такі красиві. Так, як виглядають самі гриби? Мають таку конічну форму і знаходяться на ножці. Ножка не пустотіла, тобто ножка заповнена і така тверда. Сама ножка тверда, гриб теж твердоватий, але крихкий. Тобто, якщо сильно нажати, він лопає, він не прогинається. От такі ростуть вони практично не поодинці. Бачимо, по 4, по 5. Я знайшов і 10 в одному місці. Тобто, до землі тримаються міцно на одній отакій ножці. Ну і трошечки листочки, оскільки вони в листі такому лісовому, то листя прилягає до них міцно. Тому ножиком зрізати зручно, виривати незручно. Тому зрізаю ножом. Ось ще буквально хвилину назад говорив, було сонце, були такі класні яркі гриби. А зараз, дивіться, небо затягує абсолютно хмарами. І зараз, мабуть, буде сніг. Сьогодні був сніг, пускався разів з 5, не менше. І думаю, що зараз він також буде, тому що дуже чорне стало небо. І буде прикольно показати вам, друзі, що збираємо весняні гриби і йде сніг. Класно, друзі. Ось іду, вже просто йду до машини, тому що зараз буде вже точно сніг. І нахожу знову ж таки ці ж гриби. Ось, дивіться, раз, другий. Тобто вони є в лісі майже скрізь. Під листям знаходиться їх багато. Тобто, хто ще ніколи не пробував, варто спробувати хоча б раз в житті. Ось такі грибочки. Тому не забуваємо, друзі, за наш канал. Обов'язково підписуємося, пишемо коментарі, ділимося враженнями. А це те, про що я говорив. Буквально зараз пустився сніг. І такий іде конкретний. Конкретний сніжок. Ось, навіть видно його на моїх грибочках, біленькими такими крупинками він падає. Є сніжок, сипить, уже сипить. Ось бачимо підсніжничок, і якраз іде сніг. Сніг на підсніжник. Так, тому, друзі, всіх з відкриттям сезону, вдалих вам полювань по лісі, повних вам корзин, ну і здоров'я. Всім пока. Ось такі у мене сьогодні урожай. Буквально хвилин, ну 40 я був в лісі. Хвилин 40, просто гриби є. Вони є майже скрізь. Може мені просто пощастило, я знайшов поляну. Або знайшов точку, де вони знаходяться. Але вдалих вам таких точок. Прийшов до машини, вийшов з лісу, який іде сніг. Аж не віриться, що ще хвилин 20 назад, 15, я збирав грибочки в лісі. Погода була чудова, буквально годину було сонце, вийшло, все, красота. Ось, дивіться, що відбувається. Сніг йде такий класний, як зимою. Буквально 20 хвилин назад я ще збирав грибочки.